Шостому апеляційному суді відбулося засідання по розгляду позову щодо незаконності так званих громадських слухань по генплану Ірпеня. Позивач – жителька міста Неля Лавровська. Вона вимагала визнати протиправною бездіяльність виконуючої обов'язки Ірпінського міського голови Анастасії Попсуй і виконавчого комітету Ірпінської міськради при проведенні громадських обговорень по генплану міста. По цій справі вже було кілька засідань. На цьому судді оголосили свій вердикт. Детальніше дивіться в сюжеті. До суду з'являються і позивач, і відповідач. Засідання розпочинають після перерви, яку було надано для додаткових доказів по справі. Позивачка Неля Лавровська проти нових доказів представника відповідача. Відповідачі надали ще додаткові скріншоти, які не є письмовими доказами. Пояснення керівника інформаційного відділу Людмили Горбатої не містить дати. Після коротких дебатів судді йдуть до нарадчої кімнати, а потім оголошують рішення. Керуючись кодексом адміністративного судочинства, постановила апеляційну скаргу Лавровської Наїлі Наріманівни залишити без задоволення рішення Київського окружного адміністративного суду 10 квітня 2019 року без змін. Представники громади, які були у залі, таким рішенням не задоволені. Сама Неля Лавровська вважає, суд прийняв упереджене рішення, адже докази, які надавала Ірпінська міська рада, не є конструктивними. Зокрема, представник відповідача долучив доволі дивний науково-правовий висновок. Висновок цей неоднозначний. По-перше, ніхто експертизу не призначив. Це була така приватне замовлення. Висновок був неоднозначний і за умовами, застереженнями, якщо. А якраз таких доказів, якщо, їх і не було. Надалі рішення суду може бути оскаржене, якщо подати касаційну скаргу. Пані Неля Лавровська разом з громадою, незважаючи на поразку, і далі будуть відстоювати свою позицію у суді. Галина Камінська, Олексій Гурін, інформаційна агенція «Погляд».